4 результативних передачі, 9 забитих голів. Ну і справжній моторчик, він разом із Матеосом попереду. Ну а тим часом Кравченко підходить виконувати кутовий. Пропонував себе Джуліано, проте перекрив його Худобяк. Передача на Олійника. Олійник відкидає на Джуліано. Кравченко на фланді, зараз йому м'яч передають. З лівої. Подача з лівої ноги, Селезньов міг пробивати, але Мисак вдало зіграв на виході. Джуліано перший на м'ячі. Зверніть увагу, що для Кравченко особливо немає різниці, що правою, що лівою бити чи подавати. У нас Олійник пробиває, віддаває на Калініча і 3-0. Це знущання вже якесь, але треба дивитися. Тут гравці Карпат натякають, що Калініч рукою собі підіграв. Але все одно, це не скидає, знаєте, ніяких поблажок, там 3-0 Карпати вдома, хай на порожньому стадіоні, але ну, не пасує так грати. Ну це ще раз говорить, наскільки важливо для Карпат, власне, вболівальники. Багато що тут зробив Олійник. Олійник, який, мабуть, пробував, але влучив у Калінича. Чи влучив м'яч у руку? Ось давайте дивитися у повторі. Ну, на мій погляд, Калінич підігрував собі рукою, без умов. Безумовно, там допомагав він собі зупинити м'яч. Ну, можливо, в груди м'яч влучив, просто занадто сильний був удар. Ну, досить складно сказати із цих ракурсів. Ну і оплески від Шеліхова, оплески від вболівальників Дніпропетровська.